Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому не вдалося отримати перемогу? Все йшло до цього, але чи можливо не реалізація? Чи було десь не концентрація? Що саме? Ну, перш за все, це реалізація, тому що в кінці почали дуже багато пускати, особливо в защиті, не точні паси, а ще немає основного воротаря. І це дуже сказалося на грі, тому що ми граємо більше від захисту. Не було, скажімо так, контрольної п'ятої точки, через неї пускалося. Ну, ще реалізація, забили тільки два голи, відмітився дублем. І через те, що трошки багато пускали, виходів сам не реалізовували, через те, як програли. Здавалося, якби ви реалізували свої всі моменти, тому що ви були виходні. Так, ну і навіть якби всі свої я реалізував, то була перемога в нас приймає. Але, як кажуть, переможець є переможець. Дякую.